9 в Україні. Підсумовуємо головні новини цього ранку. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. На сході цієї ночі загинув український військовий. Ще троє поранені. Попередньої доби бойовики майже півсотні разів відкривали вогонь по позиціях об'єднаних сил. Ціли з гранатометів та кулеметів, а на окремих напрямках застосовували БМП. Зі ствольної артилерії російські окупанти обстрілювали захисників Кримського, Гнутового і Водяного. Вранці противник бив по околицях Новозванівки та Мар'їнки. Безпілотник ОБСЄ зафіксував у бойовиків нове озброєння та боєприпаси. В окупованому районі на Луганщині дрон виявив 18 гаубиць і майже 9 сотень ящиків зі снарядами, зокрема і з боєприпасами до градів. Помітили й велику кількість невідведеного озброєння. А на Донеччині камери зафіксували 25 гаубиць. Спостерігачі наголошують, бойовики систематично заважають їхній роботі та не пускають до об'єктів моніторингу. У вітчизняному МЗС закликали негайно звільнити Олега Сенцова та понад 70 інших заручників Кремля. Сам український режисер, який голодує вже 93 дні, назвав свій стан передкритичним. Про це він сказав російській правозахисниці Зої Світовій, яка зустрілася із Сенцовим напередодні. Вона розмовляла з бранцем 2 години у присутності начальника колонії та ще 2 співробітників закладу. Сенцову роблять крапельниці і надають суміш, але від їжі він відмовляється. Олег оценивает свое состояние здоровья как предкритичное, то есть это то состояние, за которым наступает критическое состояние, которое уже опасно для жизни. Тюремные врачи не дают пока никаких прогнозов, а голодовку он прекращать не собирается и продолжает настаивать на своем требовании об освобождении украинских политзаключенных. Росіяни Сатаров і Камалов, які брали участь в окупації Криму, а зараз перебувають в київському СІЗО, просять обміняти їх на одного із українських політв'язнів. Листи заарештованих дипломатичною поштою доправлять в адміністрацію президента РФ, написала на своїй сторінці у Фейсбуці омбудсмен Людмила Денісова. І наголосила, що Україна вже давно подала списки на обмін, однак від Москви відповіді немає. На Буковині закривають єдиний на кілька гірських сіл пришкільний інтернат. На вулиці можуть опинитися майже 30 учнів. І з чим пов'язана така оптимізація і куди подінуться діти, наші журналісти з'ясовували. Віра Григоряк – багатодітна мати. Її 4 дітей навчається у Мирничівському НВК. А 1 вересня до школи піде і наймолодша дочка. Сім'я мешкає на віддаленому хуторі за 10 кілометрів від закладу. Дістатися туди можна лише вузькою лісовою стежкою. Тому діти живуть у пришкільному інтернаті. Дитина має пройти рано 8 кілометрів і ввечері 8. Це є 16 кілометрів. Дуже вулиці, автобуси туди не їдуть, машини не їдуть. Деякі просто ліса. Дитина повинна вставати рано, 5 годині, і о 6 йти до школи. Ми інтернат і оплачували, і їду оплачували, ремонти я платила. Наприкінці червня керівництво місцевого відділу освіти ухвалило рішення закрити інтернат, попри те, що там проживали майже 30 школярів. Пожежна безпека нам не дозволяє. Там немає таких умов, як потрібно, розумієте? Там потрібен ще запасний вихід зробити. Там немає внутрішніх туалетів. Вони були задоволені тими умовами, які були, бо їм далеко ходити. Уявіть собі, що дитина прийшла 12 кілометрів до школи і назад, з чим вона може прийти на другий день до школи. Батьки не розуміють, чому про ці недоліки заговорили лише тепер, адже інтернат у такому режимі працює вже 10 років. У місцевому відділі освіти пояснюють, корпус інтернату визнали аварійним ще 5 років тому і, мовляв, керівництво про це знало. Та й за новими вимогами навіть такого поняття, як пришкільний інтернат, більше не існує. Дітей пропонують розселити у місцевих жителів або ж водити до школи щодня. Перший такий вихід, я казала, можливо, десь є якогось якась родина, що можна прилаштувати на перший час дітей, так? Може, якісь тьоті, там дяді, де можна прилаштувати. А у подальшому треба вирішувати це питання. Та батьки категорично проти. Ми приводимо 5 дітей на 1 вересня, роблю, що хочете. А їх кожен день не ходять з нами.
Педагоги пропонують батькам орендувати інше приміщення. Та як бути із персоналом? Адже після закриття інтернату звільнять нянь та вихователів. На їхні зарплати в місцевому бюджеті грошей немає. Люди в розпачі, сподіваються, що їх почують у столиці. І всі діти 1 вересня таки підуть до школи. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал «Інтер», Чернівецька область. Київські правоохоронці затримали групу нелегалів, які збиралися вирушити до ЄС. Півсотні жителів Республіки Бангладеш очікували на поїздку в орендованих квартирах та столичному хостелі. За 4 тисячі доларів з кожного їх пообіцяв переправити до Польщі житель Закарпаття. Організатора та співучасника операції затримали. Наразі поліція з'ясовує, за яких обставин іноземці потрапили до України. Правоохоронцями іноземців доставлено до Державної міграційної служби у місті Києві для подальшого вирішення їх питання щодо перебування на території України. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Це незаконне переправлення через державний кордон України. Організатора бізнесу затримано у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Йому загрожує до 9 років позбавлення волі. Кілька тонн бурштину виявили напередодні митники в Запоріжжі. Стільки сонячного каменя в одній партії, кажуть, бачили вперше. Куди везли товар, дізнавалися наші кореспонденти. Це чистий. Ось чистий. Маленька крихта. Ось, бачите. Такого вилову в запорізьких митників ще не було. Бурштин мішками. Середні гранули бурштину. Мішок повністю бурштин, вага мішка 30 кілограм. Сонячне каміння контрабандисти заховували в мішках з паливними пелетами. Десь у переміж з гранулами, а десь і ні. Операцію провели в рамках програми боротьби з контрабандою. Митники пояснюють, фура здалася їм підозрілою, тож і вирішили перевірити. Завантажили її у Запоріжжі. Водій про контрабанду, каже, навіть не здогадувався. Ну откуда я знав? Ви що, ненормальні ви що? Митники повідомляють, фура прямувала до Європи. Через Литву Клайпеда до Великобританії Глазго. Скільки саме бурштину намагалися перевезти, наразі сказати складно. Розкривати мішки тут тільки почали. Щоб оглянути весь вміст, фуру довелося розвантажити. Загалом близько 20 тонн. Спочатку треба всі перевірити, там день-два, потім треба його є сортувати. Десь чистий, десь помішаний. Потім треба його пересортувати, відібрати. Зважити, запакувати. Тому це достатньо довга процедура. Як бурштин потрапив в Запоріжжя і хто намагався переправити його до Шотландії, з'ясовує слідство. За переміщення з приховуванням від митного контролю товару, конфіскація і 100% штрафу від вартості товарів. Скажімо так, ринкова вартість даного каміння складає кілограм 1000-1200 доларів США. Тобто мішки порядка 30 кілограм. На сьогодні це одна з найбільших партій контрабанди, яку виявили в Запоріжжі. Коли все остаточно зважать і підрахують, справу обіцяють передати до суду. Юлія Касян, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини телеканал «Інтер». 164 українських пляжі небезпечні для людей. Такого висновку дійшли в Міністерстві охорони здоров'я після досліджень води у річках, озерах і ставках. Повний список забруднених зон відпочинку оприлюднили на сайті МОЗу. Найбільше таких у Києві та області. Серед лідерів антирейтингу також Рівненщина, Полтавщина, Вінниччина та Житомирщина. У кожній області по десятку брудних пляжів. Не рекомендують купатись і на морських узбережжях. Приміром, курорти Затоки, Чорноморська і Маріуполя теж визнали небезпечними. А жителі Корсунь-Шевченківського не те, що скупатися у місцевій річці, навіть підходити до неї бояться. Рось від минулого тижня щільно вкрита мертвою рибою, а вода в ній зелена і тхне. Екологи та місцеві чиновники кажуть, це не просто наслідки спеки, а більш глобальна проблема. Репортаж Станіслава Кухарчука. Після вихідних Олександр Володимирович уперше вийшов на берег з вудкою. Каже, з появою невеличкої течії риба почала потроху прокльовувати. Але кінець минулого тижня рибалка згадує із жахом, адже рось тоді перетворилась на суцільний могильник. Куча мертвої риби.
Любої, і більшої, і меншої. Ну, біла вся була річка. Так. Берег річки і досі вкритий мертвою рибою. Таке явище поблизу Корсуня завжди спостерігається всередині серпня, розповідає Олег. А все через відсутність течії і цвітіння синьо-зелених водоростей. Запевняє, такого б не було, аби річку не стримував цілий каскад ГЕС, які знищують не тільки все живе, а й саму рось. Коли найнижчий рівень води, найнижчий рівень кисню зупиняють взагалі воду для того, щоб її набрати і скинути потім через турбіни, накопичити і скинути через турбіни, заробити гроші. Замуленість, звичайно, теж впливає, тому що це органіка, яка накопичувалась десятиліттями, вона теж розкладається і гніє. Дві електростанції орендує приватне підприємство. Місцеві жителі спостерігають течію з ГЕС лише по 2-3 години на добу. У Корсунь-Шевченківській райадміністрації вже й не знають, як вирішувати проблему. І чиновники, і екологи кажуть, аби не загубити річку назавжди, в ній має бути хоч невеличка, але постійна течія. Але орендатори ГЕС на поступки йти не хочуть. Намагалися зобов'язати припинити скид води через турбіни, а робити скид води через шляхом підняття заставок. Він на сьогоднішній день сказав, що ні, я цього робити не буду. Слухати позицію орендатора ГЕС нам не вдалося. На телефонні дзвінки він не відповідає. А от у Державному басейному управлінні водних ресурсів річки Рось, яке б і мало контролювати роботу електростанції, нас телефоном повідомили про вини орендаторів не бачать. Та й взагалі кажуть, вони ні за що не відповідають. Контрольних функцій у мене немає. Спостерігача, який буде спостерігати за турбіною, теж немає, не передбачено законодавством України. В Україні зараз ніхто не має права контролювати. За фактом загибелі риби поліція відкрила кримінальне провадження. Щоб з'ясувати, чи перекривалася течія на річці, слідча намагалися вилучити журнал обліку на ГЕС. Але їх не пустили навіть на територію. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал «Інтер», Черкаська область. Міністерство закордонних справ України закликало українців, які проживають в Генуї чи поблизу міста, повідомити про себе рідним. Нагадаю, напередодні там обвалився автомобільний міст. Загинуло 35 людей, 15 із травмами у лікарнях, щонайменше 12 зникло безвісти. Серед причин – зношена конструкція мосту не витримала через удар блискавки під час зливи. Мерія Генуї оголосила дводенну жалобу за загиблими. Туреччина бойкотуватиме американську електронну та будівельну продукцію. Це діє у відповідь на запровадження США санкцій проти країни. 13 серпня Білий Дім подвоїв мита на алюміній та сталь для Туреччини. Банкарі назвали обмеження економічною атакою. Турецька ліра продовжує знецінюватися, втративши з початку року майже половину своєї вартості проти долара. 74 дні у морі. Рекорд із найдовшого перебування у воді встановив британський атлет Рос Еджлі. 32-річний спортсмен поставив за мету проплисти навколо британських островів. Наразі здолав половину шляху – відстань завдовжки з Ла-Манш. Еджлі пропливає 6 годин, а потім стільки ж відпочиває у човні, що супроводжує його під час подорожі. Каже, найгірше у випробуванні – плисти вночі та дошкуляння медуз. Якщо він завершить розпочати, то стане першою людиною, якій вдалося обігнути Велику Британію вплав. А у столиці розпочалася перша в Україні одиночна експедиція «Дніпром». Український мандрівник Антон Бондаренко на надувному борді з одним веслом у руках планує подолати відстань від Києва до Одеси. Своїм проєктом хоче привернути увагу до проблем літніх людей і збиратиме кошти на допомогу подружжю стареньких, які опинилися у скруті. Старт подорожі бачила Ольга Клюєва. Здесь у меня поместились все мои вещи, которые я с собой беру. Благо, что сейчас лето, поэтому набор вещей, в принципе, такой минимален. Пляшки з водою, харчі на тиждень, намет, аптечка та сонячна батарея. Ось практично все, що бере із собою мандрівник, щоб подолати понад 800 кілометрів по воді. Спочатку річкою, а потім морем, стоячи на дуже хиткій конструкції. Надувний човен з веслом може перекинутись від найменшої хвилі. Пакуватися ось такі от гермомішки,
От була защита від води, щоб це все не намокало. Маршрут мандрівника пролягатиме через Дніпро, Запоріжжя, Нікополь та Очаків. Це перший в Україні одиночний заплив Дніпром на сабборді. За кожним днем подорожі відчайдухи можна буде спостерігати онлайн. Постійно буду на своїй сторінці викладати матеріал. Ну, люди можуть відслежувати, де я знаходжусь, що роблю, що їм, о чому думаю. Це не перша благодійна подорож Антона. Нещодавно він за 14 діб подолав відстань від Чопа до східного кордону України на Луганщині, щоб зібрати кошти на лікування дитини. Цього разу гроші підуть на допомогу літній родині із Запорізької області. Мандрівник каже, що передбачити все в подорожі неможливо, тому навіть приблизно не може розрахувати час, коли саме дістанеться до фінішу в Одесі. Там його чекатиме наречена. Я знаю, що все буде добре. І це путешествие, ну, якби ще більше нас з ним зблизить. За пересуванням висловальника на дошці стежитимуть за допомогою GPS-передавача. Якщо Антон Бондаренко здолає водний шлях до Одеси на сабборді, буде зафіксовано рекорд. Ольга Клюєва, новини, телеканал Інтер. Троє альпіністів із М'янми збираються підкорити одну із найнебезпечніших гімалайських вершин. Як триває підготовка до встановлення нового рекорду, дивимося далі. Це гора Какабо-Разі – одна з найвищих вершин Гімалаїв. Підкорити її справа нелегка. Поки що це вдалося лише одного разу, до того ж спроба закінчилась трагічно. Утім, у М'янмі знайшлися троє сміливців, які відважилися підкорити вершину. Спочатку хлопцям доведеться 2 тижні пробиратись крізь спекотні джунглі, а потім лізти на крижані вершини за вишки понад 6 тисяч метрів. Тож альпіністи розуміють – буде важко. Не факт, що ми повернемося живими, тож робимо все можливе, щоб підготуватися як фізично, так і морально. Аби досягнути мети, хлопці місяцями наполегливо тренуються. Половина успіху – навчитися дихати за критично малої кількості кисню. Друга – мати хороше екіпірування і вправну команду. Навіть якщо вам 70, ви все ще можете піднятися на вершину Евересту. Головне – мати чим заплатити тим, хто вас туди витягне. Уже давно точаться суперечки, яка саме гора найвища в Середній Азії. Какабо-Разі – головний претендент на першість. Хлопці хочуть піднятися на вершину і виміряти її висоту за допомогою GPS. Якщо гора справді найвища, це стане гордістю для всієї країни. Ми хочемо показати, жителі М'янми здатні на рекорди, коли досягнемо вершини і встановимо там прапор нашої країни. Зараз альпіністи чекають сприятливої погоди. Сходження триватиме 2 місяці. Щоб не допустити трагічного фіналу, хлопців супроводжуватимуть 2 гелікоптери. Оксана Гашева, новини, телеканал Інтер. НАСА загубила свій марсохід. Після пилової бурі на Марсі апарат не змогли знайти. Стихія почалася у червні і за цей час сягнула планетарного масштабу. Марсохід замило шаром пилу, його перевели у кризовий режим. Пристрій працює на сонячних батареях, і поки доступ до світла перекритий, він не здатний накопичити достатньо енергії, щоб вийти на зв'язок. Утім, фахівці НАСА переконані, буря скоро вщухне, і марсохід таки знайдуть. Ось такі новини. Оновлений випуск мої колеги готують на 12-ту. Я прощаюся з вами до завтра. Бережіть себе.